необхідне додати надпис текстовий. О, пробачте. Ліфти. Отже, нагадую, що лабораторний, починаючи з першої по п'ятої, виконується за індивідуальними варіантами. Варіанти за номерами по списку. В методичці на українській мові це лабораторна робота 4. В англомовній це перша лабораторна після нульової. Російська – це теж перша лабораторна в мануалі. Отже, обираємо ми з вами. Робимо скрин екранів. Та я в маткат інтегрую це зображення, щоб не перемикатись із окна вікно. Отже, для прикладу ми вирішимо нехай буде 9 номер варіанту. Потрібно вирішити рівняння 4 різноманітними методами. У усіх 4 методах, звісно, рішення потрібно бути однаковим. Отже, по-перше, інтервал знаходження коренів, тобто ікси. Вводимо значення на англійській мові X, Shift G, або із палітри калькулятор, оператор присваювання. З клавіатури набираємо -1, нажимаємо просто G. Клавіатури або з палітри матриць, діапазон значень m2.n. На клавіатурі це українська буква G, двокрапка. 9, -1.4 та остання 2.5. Отже, набрали діапазон іксів, зробимо перевірку, чи роблять ці ікси. Ікси у нас роблять. Наступне нам потрібно значення х нульового, тобто це горизонтальна нескінченна пряма, паралельна землі. І потрібно додати саму функцію. Функція з клавіатури fx shift g та набиваємо x shift домік 3 пробел плюс клавіатури 0.78 зірочка з клавіатури знак множення x з клавіатури -0.827 зірочка з клавіатури x з клавіатури 66 стоп. Shift 6 потрібно було ось тут додати. Для переміщення по математичному регіону використовуємо клавіші з клавіатури догори і вниз, вліво-право. 0,8. Та я не бачу, що там
мінус 0.1467. Отже, ділимо наголос на тому, що після запису дорівнює нулю ми не встановлюємо. Отже, нам більше не потрібне це зображення, я його видаляю. Отже, перший метод графічний для вирішення цього рівняння, я вам нагадую, кожні рівняння знаходяться на перетині кривих ось цією функцією та нульового значення горизонтального. Потрібно, по-перше, записати функцію, по-друге, побудувати графік цієї функції у показчику посередині горизонтальному та x містозаповнюючи вертикальному середньому. Отже, графік функції є. Має ось такий вигляд. Якщо потрібно декілька функцій побудувати на одному графіку, через кому додаємо назву наступного графіка, який потрібно побудувати. А отже, ми бачимо, що у нас побудована функція, але вона побудована по чотирьом значенням. Цього замало, щоб бачити реальне положення діл. Отже, щоб побачити функцію більш точну, нам необхідно додати крок одиниця за умовчення в аргументу іде, зменшити шаг. Для задання шагу маткаді необхідно після першого значення додати кому і додати наступне значення. Якщо ми бажаємо встановити крок 1/10, наступне значення буде мінус 1.3. Ми бачимо, що крок був встановлений коректно, і бачимо, що графік функції став більш гнучким, більш плавним. А далі нам потрібно, користуючись такою властивістю графіка, якого з контекстного меню можна обрати як трасировка, приблизно знайти значення цих перетинів. Тобто перший перетин – це перший корінь візуально, який ми визначаємо. Отже, пишемо x1 – Ctrl-V, x2 – обираємо приблизно ось це місце, копіюємо x2 – Ctrl-V, та x3 – обираємо десь ось тут. Ctrl-V. Отже, візуально десь у цих приблизно ми бачимо, що є перетини, отже, це три коренні рівняння, які ми змогли оприділити графічним методом. Якщо зробити двійне клацання мишки, можливо налаштувати властивості відображення графіка, товщини та кольори цих кривих та зробити відповідні підписи під ним, якщо це потрібно. А отже, для того, щоб ці приблизні значення вирішити, ми скористаємось встроєною функцією root, яка найближче значення до цього, якого ми приділили вручну, підбере. Я здублюю декілька разів, щоб набирати, та для трьох аргументів вирішу ці коріння. Отже, перший метод можливо щоб
було зрозуміло, що я зроблю надпис відповідний метод 1, метод 2. А наступний метод, який ми використовуємо, це матричний метод. Отже, для матричного методу потрібно це рівняння бачити. Я його здублюю та встановлю тут. Отже, для використання наступного методу матричного необхідно створити вектор з коефіцієнтів рівняння. Використовуємо, пробачте, масив V, присвоювати, відкриємо палітру матриць та натиснемо іконку створення матриці. У нас з вами при невідомих 4 значення. 1, 2, 3, 4. Отже, значення 4 строки, 1 стовпчик. Ось таким чином. Коефіцієнти рівняння справа наліво. Туди додаємо. Відповідно із знаком. Отже, якщо знак мінус, ми встановлюємо знак мінус. Справа наліво ми іксов встановлюємо відповідні коефіцієнти. Отже, ми їх справа наліво усі перелічили та додали у цей вектор. А далі нам необхідно, використовуючи вбудовану функцію polyroots, визначити ці значення. Значення вже визначено, але для того, щоб вони були у рядок, ми скористаємось командою транспонування матриці. Транспонування матриці з панель матриць ми обираємо та бачимо наше значення у рядок. Отже, перевіримо ці значення, потрібні спобігатись. Бо ми вирішували одне і те ж рівняння. Тобто це другий матричний вектор у методичних вказівках, чуть нижче. Там є перевірка по матричному методу з використанням побудови ще одного графіка. Я не буду його демонструвати, щоб скоротити час. Наступний, третій метод вирішення цього рівняння з допомогою символьного процесора. Отже, він найпростіший з цих методів. Ми записуємо рівняння, прирівнюємо за допомогою палітри булевої алгебри до нулю, або ви можете скористатись хоткеєм control равно. Контрол дорівнює. Після цього ви маєте виділити X, можливо, виділити де завгодно його, скористатись головним верхнім випадаючим меню символьної операції переменна змінна вирішити та отримуємо наступне. Наступний метод. Наступний метод, останній метод, нам потрібно буде, по-перше, ось ці приблизні значення коренів, по-друге, ось це рівняння. Отже, останній метод він з використанням вбудованої функції Miner, а за допомогою блока надано вирішити. Отже, по-перше, нам потрібний приблизний X якийсь. По-друге, дано. І по-третє, по-третє, нам необхідно
набрати це рівняння і чуть нижче скористатись відповідною функцією вирішення. Це може бути функція solve, це може бути функція find, це може бути функція minor. Отже, ми маємо три корені приблизних і уточнюємо ці значення за допомогою цього блоку «Дано вирішити». Я його в наступному, щоб було простіше та швидше, здублюю декілька разів. Я це роблю у рядок, тому що, якщо ви запам'ятали, нагадую, обчислення в MATCAD ведуться згори донизу. Тобто, по-перше, ви присвоюєте змінним значення, нижче від цього ведуться обчислення. Якщо це правило не соблюдати, будуть некоректні помилки видаватися. Отже, це перша наша лабораторна.